Доброго вечора, шановні глядачі. В ефірі «Тема дня» і я, Катерина Лисюк. І сьогоднішня наша програма буде присвячена психологічній допомозі учасникам бойових дій. Як організована та наскільки важлива робота в цьому напрямку? Чи працюють психологи з родинами демобілізованих військовослужбовців? Та наскільки українське суспільство готове сприймати подібний вид допомоги? І сьогоднішні гості нашої студії – спеціалістки групи морально-психологічного забезпечення та зв'язку з громадськістю Миколаївського обласного військового комісаріату Ольгою Кадимською та Оксаною Царик. Вітаю вас у нашій студії. І я нагадую нашим телеглядачам, що ми працюємо в прямому ефірі, тож ви можете поставити свої запитання нашим гостям за номером телефону 47-7472. І для початку днями в Миколаєві відбувся круглий стіл проєкту «Посилення організаційної спроможності центрів допомоги демобілізованим учасникам АТО та їх родинам» у Миколаївській області. Про що говорили і які питання обговорювали, пропоную переглянути в відеоматеріалі наших колег-новинарів. Прошу. Сергій Коробов – колишній учасник антитерористичної операції. Він один із перших прослухав лекції проєкту та й сам став куратором. Цей проєкт був цікавий тим, що тут якраз юридична підтримка, оскільки, по суті, людина повертається і вона залишається зі своїми проблемами. І все, чому я міг їх навчити, це, скажімо так, подихай, погаси свій гнів. У такому плані. Зараз цей проєкт дав справді серйозну зброю, коли людина може, і це її право. На засіданні круглого столу учасники проєкту обговорили основні напрямки роботи та підбили підсумки своєї діяльності. Такі дві основні лінії – це підвищити правову грамотність самих учасників АТО про те, які у них є права, які у них є пільги, як вони їх можуть відстоювати та підвищення рівня знань і навичок у співробітників соціальних служб, управління соціального захисту, центрів зайнятості, тобто ті, хто безпосередньо з ними працює, і ті, хто їм допомагають у вирішенні їх складних питань. У рамках проєкту юридичні консультації отримало 107 учасників антитерористичної операції. Коли вже починався тренінг, ми розпочали розповідати, що є у вас пільги, у членів сім'ї є пільги, у дітей, у діточок, також при вступі, наприклад, до вищих навчальних закладів, вони про це не знали. Потім вже після тренінгу вони залишилися довольними. Чому? Тому що ми ще надавали методичну допомогу, брошури, листівки, куди звертатися з приводу захисту їх прав. Результати засідання і основні проблеми та ідеї, що виникли під час проєкту, затвердили документально. Ось таку резолюцію підписали учасники круглого столу по його завершенню. Текст ще не кінцевий, він буде змінюватися протягом 3 днів. Отже, розглядалися питання юридичної та соціальної допомоги учасникам АТО та їх родинам. А як в це все вписується психологічна допомога? Да, дякую, шановні телеглядачі, дякую за запитання. Значить, на що я хотіла би звернути увагу, дійсно, цей захід, який проходив нещодавно в місті Миколаєві, він був корисним для всіх її відвідувачів, всіх учасників цього заходу. Да? Тому що ми один одного почули, наскільки важливо, актуальне є це питання. Питання не тільки юридичне, да? Не потрібно виокремлювати ці всі три аспекти. Юридична, соціальна, психологічна. Потрібно це говорити в комплексі. І цей захід для нас особисто дав можливість презентувати свою роботу, свою систему роботи саме з надання психологічної допомоги. Ми, в свою чергу, розвінчили той міф, той стереотип невеличкий, який ще є в нашому місті, в нашому суспільстві, що все ж таки військові комісаріати, вони займаються там строковою службою, контрактниками і так далі. Цей міф, мені здається, нам вдалося розвінчувати, і цей захід був продуктивним, корисним, і ми всі зрозуміли, що ці питання є нагальні, вони є актуальні, і тільки спільними зусиллями, тільки у взаємодії один з одним, тобто органи державної влади, органи військового управління та громадськість, ми повинні спільно працювати, і тоді в нас будуть результативні та ефективні досягнення в цьому напрямку. Тобто я вважаю, що такі заходи, вони є, я ж кажу, і корисні, і в подальшому ми будемо
вважати, що це не перший такий спільний захід, а ця робота буде продовжуватися. Існує таке поняття, як бойові психологічні травми. Які наслідки можуть мати такі бойові психологічні травми для військовослужбовців? Ну, враховуючи те, що ефірний час він досить невеликий, тому я максимально швидко хочу звернути увагу на що? На те, що бойовий стрес, бойова психологічна травма та посттравматичні стресові розлади, вони, ці поняття увійшли в наш лексикон українського суспільства з початком бойових дій на сході України. І всі ці події, які відбуваються в зоні бойових дій, вони, звичайно, характеризуються високою інтенсивністю, високою напруженістю, швидкоплинністю. І свій час вони на психіку військовослужбовця, скажімо так, ну, мають негативні наслідки. Які це саме наслідки цих психологічних травм, психологічних розладів довготривалого або короткочасного характеру? По-перше, це агресія, да? Агресія може бути направлена як на людей, які там працюють з тобою разом, взагалі на суспільство. І, на жаль, що саме прикро і саме страшне те, що це агресія частіше всього, вона направлена на саме на свою родину, на членів родини, на дітей, на батьків, на, скажімо, на дружин. Ще які наслідки теж досить такі неприємні, ми їх бачимо, це наслідки зловживання алкогольною залежністю, да? Конфліктні ситуації, неконтрольованість емоцій і так далі. І якщо оці всі наслідки психологічних травм та посттравматичного стресового розладу ігнорувати і своєчасно не звертатися до фахівця, до психолога, то наслідки можуть бути достатньо негативні. І хотіла би що сказати, що, як ми бачимо, да, психологічна травма, вона, на жаль, найбільш страшніша, ніж фізична травма, оскільки фізична, ми бачимо, да, що у людини, яка є поранення, і фахівець ставить діагноз і лікує людину, то психологічна травма, вона дуже часто або замовчується самим військовослужбовцем, оскільки йому здається, що він сам може справитися, да? Або його членами родини, які теж, ну, не хочуть, скажімо, звертатися до нас, до фахівців. І аналізуючи досвід тих зарубіжних країн, де вже приймали військовослужбовці участь у бойових діях, то теж наслідки були страшні. Той же в'єтнамський синдром. Да? Якщо в зоні бойових дій там загинуло більше 60 тисяч військовослужбовців, то після уже повернення до мирного, так сказати, життя було загинуто 100 тисяч. Тобто це офіційна статистика. І це самогубство? Так, да, це самогубство. І тому, я ж кажу, ми не перебільшуємо цю проблему, да? Але й не хочемо її ні в якому разі зменшувати. Тому ми працюємо в цьому напрямку. Далі ми познайомимо вас з системою роботи, які вже є в нас напрацювання, надбання з цього питання. І ще раз наголошую, що нам потрібно своєчасно виявити цю проблемну ситуацію і своєчасно надати допомогу в цьому напрямку. Я зрозуміла. До речі, ви сказали про те, що військові комісаріати у людей асоціюються з призивом чи контрактною службою. Ну, в мене така сама ситуація. І коли я дізналася про психологічну допомогу у вашій структурі, для мене це було дивно. Щодо напрацювань. Як я розумію, від початку бойових дій на сході України ви вже почали працювати. Тобто десь з 2015 року існує ця програма. Так. Які напрацювання вже маєте? Можливо, якісь результати вже є? Ну, я почну, моя колега да, доповнить, можливо. На що хотіла би звернути увагу, шановні телеглядачі, що керівництво України, керівництво Збройних сил, я вважаю, ну, правильно прийняли рішення в свій час, що вело в штати військових комісаріатів, посади штатних психологів. Тобто вони в вас є? Так. Да, з 2015 року ці всі посадові особи, вони є, вони не просто є на папері, вони працюють і є вже система роботи. І
яка система роботи вже в нас напрацьована в наших військових комісаріатах. Тобто, якщо досить коротко, да, приходить людина, демобілізована військовослужбовець, військовий комісаріат, що повинна зробити посадова особа, тобто психолог, да, на першому етапі? По-перше, потрібно комфортні умови зробити. Да? Ну, маються на увазі моральні комфортні умови, розуміючи те, що людина, яка прийшла, вона ну, пережила деякий бойовий стрес. Вона була в таких ситуаціях, які, ну, скажімо, надможливі ці ситуації для його для організму цієї особистості. Тому потрібно поважати цю людину, та, по-перше, відноситися з повагою і що ми проводимо? Да? Значить, проводимо тестування обов'язково на першому етапі і проводимо попереднє вивчення. Що нам це дає? Яка мета цього першого етапу? Нам потрібно вивчити проблема, яка є у даного військовослужбовця. Да? Або ця проблема стосується сімейних відносин, або ця проблема стосується його працевлаштування, або комунікація в соціумі, або ще якісь питання. Тобто, ну, це все особисто. Аналізуючи ці документи на другому етапі, психолог уже розуміє, да, як йому працювати з цією особистістю і які використовувати психофізіологічні тести, які форми роботи, тобто тут форми роботи можуть бути різні. Від елементарного консультування, індивідуальної бесіди, також психофізіологічне тестування, робота з сім'ями, моя колега там більш детально, вона вже зупиниться на цьому питанні. І яким чином ми надаємо консультування? Значить, консультування ми надаємо, по-перше, це коли людина звертається до військового комісаріату. Mm-hmm. І на даний час, якщо ми беремо тільки ну, нас з моєю колегою, то за перше півріччя у нас більше 100 консультацій було надано учасникам бойових дій. Тобто це або допомога соціально-психологічного характеру, да, там, допомога в реабілітації, або допомога у працевлаштуванні соціального характеру, або допомога тільки психологічна. Тобто ми не виокремлюємо, розуміючи те, що, да, що да, ці питання вони є, ну, тісно переплітаються один з одним. І також у нас працює гаряча лінія в військових комісаріатах, де ми об'яву на інформаційних дошках у нас зазначаються телефони наших працівників, де військовослужбовці або діючі, або військовослужбовці, які вже є демобілізованими, звертаються в телефонному режимі. Якщо це питання, ну, воно, скажімо, таке разове, да, і воно не буде тягнути ну, на яких наслідків, то ми можемо надати консультацію в телефонному режимі. Але якщо ми розуміємо з діалогу, що питання воно потребує більш довготривалості, малої роботи та системне, то, звичайно, ми запрошуємо цю особу до себе, до військового комісаріату, і вже плануємо ту систему роботи, яка потрібна конкретно для цього військовослужбовця. Ці 100 осіб, це була ну, як, одноразова допомога, чи це планова? Тобто розписали повний курс лікування? Ну, тут ну, це не лікування. Це не лікування. Допомоги. Це курс допомоги. Да, це допомога, оскільки ми фахівці, не лікарі. Так, значить, тут хочу сказати, що це була допомога як і разова, а також декілька разів люди зверталися за різною виду допомоги. Тому, що хочу ще звернути увагу, що на кожному етапі, на першому, на другому, на заключному, да, коли ми вже розуміємо, що ну, роботу ми свою зробили, да, і людині ми максимально допомогли, далі він може, скажімо, самостійно впоратися з тою чи іншою ситуацією. Оскільки, я ще раз кажу, психологічна травма та посттравматичний стресовий розлад – це не хвороба, це, скажімо, та реакція організму на ті стресові ситуації, які відбулися з людиною в певний час його військової служби. Тому це робота, я ж кажу, може бути або одноразова, або декілька разів в залежності від ситуації. Щодо психологів, скільки їх на даний час працює і наскільки тривалий час їх роботи? Угу.
Значить, у нас психологи в військових комісаріатах 24, за штатом 26, проте це декретні відпустки. Тобто там є посадові особи, які заміщають цих психологів. Тобто можна сказати, що в нас укомплектованість 100%. Це є досить високий показник, я вважаю, не тільки для Миколаївської області, а для інших областей нашої України. Ці спеціалісти, вони всі мають фахову освіту, освіту психолога, є досвід роботи в різних структурах, але на посадах психологів. Що хотіла би звернути увагу на те, що це швидкоплинності кадрів у нас нема взагалі. У нас була психолог, яка переїхала в інше місце, але по причині того, що чоловік військовослужбовець, його перевели в інше місце служби. А так плинності кадрів у нас взагалі не існує. Ну, я вважаю, що це, ну, завдяки нашій роботі, нашому діалогу, і ми починали так працювати, і ми працюємо, і будемо працювати саме не як підлеглі та, скажімо, контролюючі органи, як обласного рівня, да? А ми намагаємося з кожною колегою, тому що всі ми колеги, да? Незалежно від того, в районі це людина працює чи в області, да? Ми всі колеги і ми один одному допомагаємо. Ми один одного чуємо, розуміємо і, скажімо, питання, які у нас проводять інструкторсько-методичні заняття, ми завжди проводимо, то на цих заходах ми не просто в нас ідуть монологи, да? Там, що от одна людина виходить, розказує, всі останні слухають, втомлюються і слухають. То у нас трошки інше, у нас іде в формі діалогу, в формі семінара. Більше того, після цього заходу ми надаємо анкету зворотнього зв'язку, де посадова особа в районного військового комісаріату пише своє прізвище, тобто це не анонімно ні в якому разі, і вони нам дають оцінку проведення нашого заходу обласного рівня. Також пишуть, наскільки якісно, неякісно був проведений захід, наскільки цікавий, зрозумілий, незрозумілий. І в кінці пишуть пропозиції, як би вони хотіли, щоб в майбутньому слідуючі інструкторсько-методичні заняття проводилися в якому форматі. Так. Я зрозуміла. Пані Оксано, таке запитання. Взагалі, а чи можуть родини військовослужбовців, демобілізованих військовослужбовців, звернутися до вас по допомогу? І як часто звертаються взагалі? Так, звичайно. Кожен член родини військовослужбовця може звернутися до нас. Але, на жаль, це відбувається не так часто. А причина в чому? Ну, причина в тому, мабуть, що, знаєте, як кажуть, наша жінка, я все сама зможу, я все сама зроблю. І, ну, всім і чоловіки сама... в нас такі самі. Ну, да, і їх дуже багато, ну, якби людей, вони бояться озвучувати, що є проблема якась, і йти до когось за допомогою, просити в когось допомоги. Це, ну, якби, це, але це такі проблеми, як, з якими самі люди впоратися, ну, не в змозі. І потрібно йти за допомогою, потрібно йти за порадою, запитати, як можна виправити цю ситуацію. Хотілося б дати декілька порад для жінок, в яких військовослужбовці повертаються з війни, тому що, ну, це дуже важко. Якби нам не було важко, якби ж, да, жінкам, тому що ми чекаємо, ми надіємося, не може на певну поведінку, ми повинні розуміти, що чоловік не може, можливо, не зможе дати тої уваги, якої ми очікуємо. Ми повинні набратися терпіння і дати йому можливість пристосуватися до умов мирного часу. Він може певний час переживати війну. Наприклад, дуже часто спілкуватися зі своїми бойовими товаришами. Це також потрібно пережити, тому що для людини це потрібно, це треба. Він в цей період переживає війну, якраз і пересовується до мирного часу. Бачучи ті ж самі обличчя, так, тільки в мирному середовищі. Так, звичайно. І ще хотілося б сказати, що не потрібно підходити до чоловіка зразу. Коли ви хочете його обняти, підходьте спереду або збоку, щоб він бачив вас. Не під'являйтеся перед чоловіком за так, ні звідкіля. Попередьте про це дітей, тому що реакція може бути різна. Для людини це важко, йому потрібно адаптуватися. Не розпитуйте його.
Якщо людина хоче сказати, вона вам розповість. Якщо вона вже розповідає, то майте терпіння, вислухайте. Не кажіть, що ось я там розумію, не потрібно. Може людина впасти, скажімо так, в таку замкнутість. Якщо це продовжується вже доволі довго, потрібно звернутися до психолога, звичайно. Якщо людина веде себе агресивно, це також потрібно підійти і спробувати поговорити. Можливо, можна буде справитися якось самому, але якщо не виходить, зверніться до психолога, не бійтеся цього, це нормально. Це адекватна реакція. Як часто жінки звертаються? Чи, можливо, цілі родини звертаються? Дуже рідко. Скажімо так, взагалі, на робіток десь процентів до 10, не більше. В основному приходять самі військовослужбовці. Чомусь вони більш розуміють. Жінки не так. А як взагалі, на вашу особисту думку, як привернути жінок, щоб почали приходити? Бо дійсно українська жінка, як завжди, все тримає в собі. Я все зможу, я все зроблю сама. Як це можливо зробити? Можливо, робити якісь, як ви, зараз прямий ефір. Можливо, жінки почують, прийдуть. Звичайно, у нас дуже гарно робить сарафанне радіо. Хтось побував, помогло. Я розкажу іншим, щоб інші приходили. Тому що треба боятися. Звертайтеся. В наших військових комісаріатах працюють, в район, в обласний військовий комісаріат. Приходьте, дзвоніть, якщо там не виходить. І тоді ми вашу проблему спробуємо вирішити. Я зрозуміла. Ще таке запитання. Взагалі, наскільки українське суспільство вже 4 роки йде війна, і 4 роки люди потребують цієї психологічної допомоги. Але все ж таки мирне населення, порівняно з військовослужбовцями, з їх родинами, наскільки взагалі в українському суспільстві сприймається отака піти до психолога, щоб обговорити якусь свою проблему, вирішити її? Адже все ж таки стереотипність ця існує. Які стереотипи є і як їх перебороти? Будь ласка, пані Оля. Дякую. Гарне питання, досить актуальне і досить потрібне. І дякуючи вашому ефіру, я думаю, що ми будемо, як то кажуть, потроху, але ламати ці стереотипи, непотрібні в нашому суспільстві. Перший стереотип – це те, що низька обізнаність в суспільстві. До сих пір, на жаль, низька обізнаність. В чому це виражається? Нас плутають психіатр та психолог. Тобто психолог від психіатра відрізняється тим, що ми не лікуємо, ми не ставимо діагнози, ми не назначаємо медикаментозне лікування. Другий, не менш такий важливий стереотип – це те, що я сильний, я зможу, я можу впоратися із фізичними проблемами, із психологічними тим паче. Проте, показуючи, маючи досвід, наш великий досвід, ми розуміємо, що іноді до нас звертаються люди, які 2 роки пройшло, і він думав, я зможу. Проте це всі проблеми, вони так уже глибоко осіли, і їх досить важче і довше вже, скажімо, працювати з цими проблемами. Не менш важливий стереотип – це те, що в суспільстві ще є таке питання, як недовіра до кабінетних психологів. Тобто вважається, що якщо ти сидиш в кабінеті, ти не фахівець, тому що ти не був в зоні бойових дій, ти не бачив цих жахів бойових дій, і ти мене не розумієш, ти мені не можеш допомогти. Проте я вже неодноразово і військовослужбовцям казала, і ще раз хочу наголосити на тому, що лікарю, який вилікував людину, не потрібно перехворіти всіма хворобами, для того, щоб зрозуміти, як правильно поставити діагноз і яке лікування назначити. От і психологу не потрібно обов'язково бути в зоні бойових дій, тому що якщо ти хочеш допомогти і в тебе є фахові знання, вміння та навички, ти обов'язково допоможеш цій людині. Я зрозуміла. Пані Оксано, ваші думки щодо цього? Я ще хотіла б на що звернути увагу, що ми не зможемо допомогти людині, якщо вона цього сама не захоче. Людина повинна зрозуміти, що їй це потрібно, і тільки якщо вона хоче вирішити цю проблему, ми зможемо їй допомогти. Так, правильно моя колега сказала, що
не потрібно замовчувати і визнавати, що так, я сильніший, це не так. Тому що, які би ми не були сильними, як би нам не хотіли, ми б думали, що ми справимося, але потрібно визнати, тому що визнати те, що тобі потрібна допомога, це вже є мудрістю. А прийти по допомогу, попросити її, це вже є велика, це вже сила, що потрібно бути нам мудрими і сильними, і все в нас буде добре. Я зрозуміла. Якщо таке можливо, можете назвати адреси, номери телефону, номери гарячої лінії, куди люди можуть звернутися? Звичайно. Якщо ви проживаєте в районному центрі, то це районні військові комісаріати. Абсолютно всі. Казанківка, Веселіновський район і так далі. Якщо ви проживаєте в місті Миколаєві, можете звернутися не тільки до фахівця в Миколаївському обласному військовому комісаріаті, да, ми знаходимося на Спаській 33, а і до військових комісаріатів районних. Тобто в Центральному, в Ленінському, в Інгульському, вибачте, Вітовському, в Заводському та Миколаївському, там є штатні психологи, які нададуть своєчасну та ефективну роботу, допомогу, вибачте. Наші телефони, особисто з нашою колегою, мій 093-36-70-129, так що дзвоніть, будь ласка, звертайтеся, обов'язково допоможу. І моя колега, да, телефон. Мій телефон 093-439-10-44, якщо якісь є питання, завжди будемо раді допомогти. І можна так навіть сказати, що по телефону це буде ще й анонімно. Да. Як і в принципі. Да. Анонімно буде завжди. А в будь-якому випадку. Тому що принцип конфіденційності – це головний принцип саме роботи з, взагалі з категорії демобілізованих учасників АТО. І взагалі робота психолога. Вона повинна бути конфіденційна. Дякуємо. Ну що ж, наш ефір завершується. Дякуємо, що завітали до нас. А я нагадую, що сьогодні в нас в гостях були спеціалістки групи морально-психологічного забезпечення та зв'язку з громадськістю Миколаївського обласного військового комісаріату Ольга Кадимська та Оксана Царик. Я з вами прощаюся. Гарного вечора та гарних вихідних. На все добре.